На початку травня литовський громадський діяч Андрюс Тюпінас, відомий в Україні зборами коштів на військову допомогу, заявив, що міністерка освіти Литви Юргіта Щужгдінене на посаді членкині муніципальної ради міста Каунас нібито приславила собі 13 тисяч 816 євро. Тапінас, посилаючись на власну інформацію, заявив, що до привласнення коштів причетні інші члени Каунаської муніципальної ради. Сама ж Щужгдінене спершу заперечувала звинувачення у свій бік, після цього опублікувала звіт про доходи під час роботи в муніципальній раді. Але Тапінас заявив, що він містить ознаки шахрайства, оскільки суми в ньому переважно круглі. А на період пандемії COVID-19 політикиня, згідно зі звітом, витратила 1100 євро на 12 тисяч кілометрів подорожей. Зрештою, в середу міністерка освіти Литви подала заяву про відставку. На засіданні президії християнських демократів у п'ятницю було ухвалено рішення провести дострокові вибори до парламенту. В іншому разі керівництво партії розглядатиме питання відставки всього уряду. Оголосити довгострокові вибори може парламент. Це рішення мають ухвалити щонайменше 3/5 від загальної кількості депутатів. А вибори до парламенту мають відбутися протягом 3 місяців після ухвалення рішення. Крім того, консерватори зобов'язали фракцію найближчим часом подати на удосконалення порядок про використання коштів на канцтовари в муніципалітетах. Прем'єр-міністр Литви Інгріда Шимоніте сказала, що якщо парламент не схвалить рішення президії християнських демократів про проведення дострокових виборів, вона подасть заяву про відставку. За словами прем'єрки, така відставка уряду була б можливою після саміту НАТО. Цитата: якщо парламент не наважиться на перезавантаження, якщо мати на увазі, що в цій історії складно знайти білих, пухнастих і праведників, які могли б судити інших, я просто подам заяву про відставку. Це означає, що уряд піде у відставку після саміту НАТО, сказала Шимоніте. Прем'єрка також згадала, що наступного тижня ухвалить рішення за заявою про відставку міністра науки, освіти і спорту Юргіти Щужгідінене. Що стосується Щужгідінене, у мене є 5 робочих днів, за час яких я маю ухвалити рішення, і я його ухвалю, сказала вона. Ось так, як бачимо, у деяких країнах достатньо вкрасти 13 тисяч євро, щоб понести справжню відповідальність за скоєне. Та, на жаль, такі радикальні методи діють не всюди. У Мукачеві жителі громади постійно скаржаться на те, що бюджет міста використовується неефективно. Десь роблять неякісне асфальтне покриття, десь не до кінця ремонтують дитячі майданчики, подекуди не вистачає коштів, щоб зробити людям комфортні умови у мікрорайонах і забезпечити їх якісним водопостачанням та водовідведенням. Прикладів багато, але що їх об'єднує? Те, що за давно відомими схемами ховається ймовірне привласнення бюджетних коштів. І скільки б доказів на розтрату мільйонів з казни громади не було, покарання так і не знайшло свого винуватця. Хочеться вірити, що українці не просто стануть частиною ЄС, а дійсно почнуть жити за принципами європейських країн, де саме народ і його думка є такими важливими для посадовців, що тим навіть не спадає на думку обкрадати суспільство та державу.